Україна повинна брати приклад з тих країн, які підтримують малий і середній бізнес. Вводять локдаун, дайте підтримку тим, хто страждає, чиї заклади закриваються. На жаль, нинішня влада нічого цього не робить. Більше того, вони ж просто обманюють зараз українців, коли розказують, що для них важливіше життя українців, ніж гроші. У квітні був створений коронавірусний фонд. 65 мільярдів гривень парламент виділив на підготовку до всієї цієї історії. Що зробили? Забрали половину грошей на дороги, не купили ні одного апарату вентиляції легень, у лікарнях немає кисневих установок, лікарі нічим не забезпечені, люди, як от получали копійчані зарплати, так і получають, і вони розказують, що вони дбають про людей. Як ви дбаєте? Ви неефективно, якісно і некомпетентно використовуєте кошти антикоронавірусного фонду. От коли ви були компетентні, після вас стало, що в стране не... Выжженная земля. Отсутствие штукатурка на голову сыпется в больнице. Санэпидемслужбы не было. Санэпидемврачей не было. Инфекционные больницы позакрывали. Заказано вся страна делала 200 тестов в сутки. Вся страна 200 тестов в сутки. Сейчас 55 тысяч. Вы за медреформу проголосовали. О чем вы вообще говорите? Молчите, очень тихо сидите и вообще эту тему огибаете. Потому что это от вас досталось. Очень тихо сиди, задекларуй будинок за реальную вартість. Так давайте, я вас приглашаю в будинок, спойте там свою песню. Значит, коли ставилось питание в минулом парламенте про ликвидацию санэпидемслужбы, наша фракция Радикальної партії за це не голосували. Тому що це злочин – ліквідовувати контроль за якістю продуктів. Так треба було блокувати трибуну. Так само, коли ви землю розпродували, чого ніхто не блокував. Це правильно зробили. Була б команда. Правильне рішення. Правильно прийняли по продажу землі. Правильне рішення було зроблено для держави, для людей. Себе продають. Продають землю, продають країну і розказують правильне рішення. Я говорю про нашу програму, з якою ми хіба людей за що голосували. Парламент прибирати. Якщо ви вважаєте, що продаж землі, це правильне рішення.